У 862 році, за літочисленням славнозвісного Нестора Літописця, північні слов'янські племена, прагнучи припинити тривалу міжособну ворожнечу, за порадою новгородського старішини Гостомисла прийняли рішення, безприкладне в світовій історії. Правити народом був запрошений правитель з чужих земель, більше того, з колишніх ворогів слов'янських – варягів. Нестор пише, що слов'яни новгородські, племена Кривичі, Весь і Чудь відправили посольство за море до варягів-русів, сказати їм: «Земля наша велика і багата, та порядку в ній немає, йдіть княжити і володіти нами». Слова прості та сильні. Три брати – Рюрик, Сінеус і Трувор – погодилися владарювати людьми, які, вміючи боротися за волю, не вміли нею користуватися. Саме так у 862 році почалася історія російської монархії. Рюрик прибув до Новгорода, Сінеус – на Біле озеро, землю фінського народу Весі, а Трувор – Визбурськ, місто Кривичів. Землі ці були названі тоді Руссю на честь князів варяго-руських. Незабаром двоє з людей Рюрикових, Аскольд і Дір, вирушили з товаришами з Новгорода до Константинополя. На високому березі Дніпра побачили вони містечко і запитали, чи є воно. Їм відповіли, що його засновники – три брати – Кий, Щек і Хорив та сестра їхня Либідь – давно померли, і що миролюбні мешканці містечка платять данину хозарам. У літописах не уточнюють, чи довелося Аскольду і Діру застосувати зброю, та правити містом стали вони. Містечко та називалося Києвом. Місце було обрано вдало. Високі схили Дніпра служили гарним захистом від набігів кочових племен. Через місто проходили важливі торговельні шляхи, в тому числі легендарний шлях з варяг у греки. З фінської затоки по Неві і Ладоському озеру, річкою Волхов в озеро Ільмень, по річці Ловаті дрібними річками і волоком до верхів'я Дніпра і по Дніпру у Чорне море. Київські князі для більшої безпеки зводили свої палаци і церкви на високій Старокиївській горі. На ній зараз стоїть історичний музей. Купці ж і ремісники жили біля Дніпра, де знаходиться нинішній Поділ. У 879 році в Новгороді помер Рюрик, доручивши правління і малолітнього сина Ігоря своєму родичеві Олегові. Прагнучи розширити свої володіння, у 882 році Олег із військом вирушив до країн дніпровських, взявши із собою Ігоря. Смоленськ було взято майже без бою, потім підкорилось місто сіверян Любеч. Того ж року Олег з військом підійшов до Києва. Не ризикуючи розпочинати бій з одноплемінниками, які також добре володіли зброєю, він під виглядом купця запросив Аскольда і Діра як родичів зустрітися на Угорській горі. Частина дружини заховалася у човнах, частина знаходилася неподалік. Літописець Нестор так описує цю зустріч. Коли ж Аскольд і Дір прийшли, вискочили всі інші з човнів і сказав Олег Аскольду і Діру: «Не князіви і не князівського роду», і показав Ігоря, а це син Рюрика. І вбили Аскольда і Діра, віднесли на гору і поховали Аскольда на горі, що нині зветься Угорською. І почав Олег княжити в Києві і сказав: «І буде це місто матір'ю містам руським». За кілька років Олег, провівши багато походів, обклав даниною войовничих древлян на берегах Прип'яті, приєднав до Київської Русі землі дніпровських сіверян і радимичів. Він потіснив і володіння могутнього хозарського каганату. Навколо Києва почало утворюватись державне об'єднання під назвою «Руська земля» – політичне і територіальне ядро майбутньої київської держави. Завдяки політичним і військовим талантам Олега держава розвивалася стрімко. У Києві з'являються носії християнської віри. За візантійськими даними, Русь вже в цей час вважалася 60-м архієпископством у списку єпархій, що залежали від голови Константинопольського духовенства. У 902 році 700 русів, чи то київських варягів, служили у візантійському флоті, одержуючи зі скарбниці 100 літр золота. Проте спокушений багатством найбільшого свого сусіда Візантійської імперії, син свого часу войовничий Олег вирішує воювати з нею. Усі підвладні йому народи – новгородці, фінські жителі Білоозера, ростовська меря, кривичі, сіверяни, поляни київські, радомичі, дуліби, хорвати і тиверці – з'єдналися з варягами під його прапорами. У 907 році 2000 легких суден заполонили Дніпро. На кожному було 40 воїнів, кіннота йшла берегом. Імператор Леон наказав тільки загородити ланцюгом гавань і дав волю Олегові нищити візантійські околиці, палити селища, церкви. Нестор на доказ своєї неупередженості зображує найчорнішими фарбами жорстокість руських. Потім Олег змусив тремтіти і столицю.
Згідно з літописом, він поставив човни на колеса і під вітрилами по суші пішов на Царград. Уражені цим, греки запросили миру. Олег вимагав по 12 гривень на кожну людину у своєму флоті, і греки погодились з тією умовою, щоб він, припинивши ворожі дії, мирно повернувся на батьківщину. Військо руське відступило від міста, і 2 вересня 911 року між руськими і греками було укладено письмовий договір про мир. На знак перемоги Олег повісив свій щит на воротах Константинополя і